На календарі 19 червня, п'ятниця. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 49 хвилин. Тривалість дня 15 годин 53 хвилини. Місяць у Леві, йде четверта місячна доба. Сьогодні імени відзначають Сусана, Георгій і Ларіон. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, коса любить брусок і сало кусок, з косою погоди не жди. За народними спостереженнями, злива при сонці звіщає, що й наступного дня таки можливий дощ. А зараз якою буде погода 19 червня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області хмари, що з'являться на небі вранці та протримуються майже увесь день, ввечері повинні розсіятися, без опадів. Вітер північний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 73%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-25 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 21 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-29 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 1991 році, а мінімальна 9,5 градусів тепла у 1994 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 19 червня? Овни. День сприятливий для початку будь-якої важливої справи – використання інформації. Ваша активність буде гідно оцінена оточуючими, однак не слід приймати кардинальних рішень. Тельці. День розгулу бісів і нечистої сили. Спілкування і контакти несуть обман та розчарування. З самого ранку очікуйте непорозумінь. Доля проти вас, але не здавайтеся. Близнюки. День початку будь-якої важливої справи. Якщо сьогодні вам запропонують нову справу, погоджуйтесь. Зірки обіцяють успіх в будь-яких починаннях. Сприятливий день для спілкування, пошуку нових джерел заробітку. Раки. Сьогодні ви можете опинитися в новій ситуації, але зорієнтуватися вам буде легко, оскільки інтуїція запрацює на повну силу. Мислення, почуття, вчинки будуть проявлятися сильно та гармонійно. Можливі успіхи в мистецтві. Леви. День сприятливий для активних дій у сфері професійної діяльності, нових ідей та ініціатив. Ваша енергійність і творчий потенціал будуть гідно оцінені начальством, проте не слід забігати надто далеко вперед. Це може викликати нарікання зверху. Діви. День сприятливий для початку будь-якої важливої справи. Раціонально використовуючи свої ресурси, ви зможете змінити на краще свій соціальний статус, зміцнити відносини з близькими, поліпшити фінансове становище. Терези. Пасивний важкий день. Вам на деякий час може здатися, що проблеми, які виникли з новим проєктом, можуть звести його на нівець. Якщо вам вдасться пережити цей напружений етап, уникнути скандалу зі своїми друзями, успіх вам забезпечений. Скорпіони. Почніть день зі спокійної діяльності. Нічого важливого не плануйте, оскільки настає несприятливий період для реалізації задуманого. Навчіться задовольнятися тим, що вам буде підносити життя, не вимагаючи нічого більшого. Стрільці. Можливо, нове знайомство, яке з часом переросте в серйозні стосунки, або гарна звістка, яка відкриє нові горизонти. Зірки радять звернути увагу на здоров'я, не рекомендується вживання спиртних напоїв. Козероги. День сприятливий для початку будь-якої важливої справи. Раціонально розподіляючи енергію, ви зможете змінити на краще свій соціальний статус. Деяка зарозумілість до людей, що нижче вас по соціальному статусі, і прагнення перебувати поруч з вищестоящими особами сприятливо позначиться на кар'єрі, проте може викликати неоднозначну реакцію колег та знайомих. Водолії. День символізує вибір та досягнення мети. Професійні справи зажадають від вас максимальної концентрації, дисципліни та організованості. Чоловіки-водолії зможуть вирішити важливі проблеми на роботі, виправити старі помилки. Риби. День символізує неврівноваженість. Незважаючи на можливі неприємності, ви зможете налагодити і зміцнити відносини з оточуючими, поліпшити своє матеріальне становище. Увечері вам не завадило прогулятися перед сном, щоб зібратися з думками та відпочити. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!